Максимально аморфна. От треба було прореагувати, але так, щоб Рашку не обідати. І вони так і зробили. Ну, щоб просто, Росію не згадати, нікого не обідати. Просто ще до аналізу, як це подається в ЗМІ, значить, заголовок такий: Зеленський відреагував на загострення на Донбасі. Де? Ну, слухай, а як... Що? Яке загострення? Абсолютно, але просто як, про що як новинарам, ну, окрім новинарні, як їм якісь робити нормальні заголовки, знаєш, на що відреагував Зеленський, на що він може відреагувати? Відреагував на загиблих на фронті, відреагував на загострення. Реально тільки два варіанти, вони ж більше нічого не можуть придумати, тому що, ну, мало з цим стикаються, направду. От вони, знаєш, по шаблону йдуть там. Ага, в нас він щось відреагував, значить загострення. Значить загострення. І але, дуже примітивна, ну, знаєш, така реакція. Це як сьогоднішня історія, значить, з випадком коронавірусу зафіксованим в Україні. А, що Гавком подав, що перше. Да, там багато хто подав, потім всі ті, хто подали, значить, спростували цю заяву, але що, це, що це не той, але хвиля вже пішла. От так само я просто, ну, в мене сьогодні прям кипіло, і ми з Ромою просто переписувалися в день, що камон, люди, яке загострення, у нас війна не вщухає, вона не припинилася, не заспокоїлася, нічого не змінилося, все так само, обстріли такі самі, їхня результативність так. Але знаєш, мені цікаво, скільки хейтерів? Да, десь тисяча, ну, хейтерів приблизно, ну, умовно я кажу хейтерів, та це злі можуть бути там на загостренні, на війну, ну, взагалі, та, в цілому. Та, це взагалі... Але, направду, по його ФБ це, ну, в принципі, достатньо небагато реакцій, я вже мовчу, так, що взагалі 9 тисяч, це не так вже багато я для ну, його постійно. Типу, добре, що він свою аудиторію якось вклинюється з меседжем, що війна триває, тобто залучення його аудиторії під цю тему, це в принципі, добре. Але, як бачимо, охоплення там доволі невелике, знову ж, навіть серед його прихильників. Ну, і це, що воно навіть тут немає жодної згадки, там навіть що російська агресія або війна з кимось, це, звісно, негативно. Ну, я просто хочу ще раз для наших глядачів підкреслити, що ніякого загострення не відбувається. Ситуація на фронті така сама, як і була тиждень тому. Ну, типу, нічого не відбулося з такого, що можна назвати загостренням. Просто я розумію там кількість новин, як вони потрапляють в ЗМІ, да, там, і може статися так, що буде якесь відчуття того, що воно загострення, це вже йому місяць, ну, умовно, да? Тобто до цього більш-менш спокійно було, правда, але це було пов'язано також з дипломатичними якимись штуками, з нормандським форматом і так далі, не зовсім було зрозуміло, що як рухається. Зараз інша ситуація, і так, якщо відкрити мапу і на неї подивитися, то всі ті самі ділянки, про які ми завжди говоримо, там так само ті самі обстріли. Маріупольський напрямок, Приазов'я, будь ласка, Сартана, Широкіне, Водяне, Талаківка, Гнутове, яке також в якихось розмовах про розведення звучить, але там пункт пропуску. Відповідно, Павлопіль так само. Тут додається Петрівське тепер. Ну, це пов'язано з ситуацією, яка сьогодні склалася, з тим, що бойовики, значить, залізли на українські позиції і з них обстрілювали свої ж позиції. Ну, але тут просто, знаєш, вже така, ну, реакція доволі проста. От як міряють там широкий загал, як міряють там загострення на фронті. Не кількістю обстрілів, наприклад. Кількістю загиблих. Кількістю загиблих, так. Просто 26-го там було двоє загиблих, це було дуже помітно, дуже кинулося в очі багатьом, навіть далеким від цієї теми. Ну, от, відповідно, піднялася така хвиля, що дивіться на загострення, тому що загинуло двоє військових. Ну, от він якось, ну, прореагував, тобто, вклинився. Красногорівка, Авдіївка, Донецький напрямок цей, тут так само, як і завжди, однакова кількість обстрілів і одні й ті самі населені пункти. Так само Світлодарська дуга, тут теж не припиняються обстріли.